щорічно проводимо цей фестиваль. Основна ідея – це дати жінкам можливість пізнати себе, розкрити свій потенціал, засвітитися. Ми щиро віримо, що радісні, щасливі жінки випромінюють світло, і тим самим вони роблять світ світлішим і добрішим. І це місце, де ми можемо їм в цьому допомогти. Збільшується кількість, збільшується інтерес, про нас вже знають. І цікавий момент, що сьогодні більше майстер-класів представлені скоріше на духовний розвиток і самопізнання, ніж на бізнесові технології. Тобто все ж таки ми говоримо, що жінки хочуть ставати жіночними, і це прекрасно. Організатора Льона Головіна безпосередньо запросила на жіночий фестиваль «Справжнє я», як справжній чоловік-джентльмен відкликався і підготовив безпосередньо майстер-класи, які орієнтовані на жінок. Фестивалі дають першу можливість дегустації, тому що дівчата, жінки, учасниці можуть вибрати свій напрямок, щоб розвиватися, та свого тренера. Вони дегустують, а потім життя дано для розвитку. Вони мають можливість розвиватися в певному напрямку. І фестиваль – це така відверта тусня. Займатимемося з дітьми, малюватиму, ліпитимемо, робитимемо чарівні амулети, там, книжки фантазій. Ну, загалом все, що дітям цікаво, що вони люблять. І це недалеко від батьків, тобто вони завжди зможуть до них підійти. Взагалі-то я хочу реалізувати себе як психолог-практик. З дітьми ми будемо чарувати, будемо ліпити, будемо майструвати, будемо придумувати щось дуже дитяче, і для нас це буде цікаво, і для них, надіюсь, буде цікаво. Коли у нас буде група, то будемо зазирати там, де завжди світить сонце. Що дає дітям? Діти знайомляться між собою, вони беруть досвіду від нас, ми беремо досвіду від них. І разом ми можемо бути справжніми чарівниками. Я тут буду займатися, мені цікаво. А чим ти будеш займатися? Що саме ти будеш робити? Ну, я, ну тут малювати, ліпити, там, ну, дуже цікаво дітям. А це складно для тебе? Ні. А ким ти себе бачиш далі в майбутньому? Художником. Ну, для мене це дуже цікаво, це фестиваль взагалі. Пізнати себе більше, взагалі, психологія дуже цікава. Так, звичайно, дуже допомагають в житті, можна більше пізнавати себе. Впевненість і нові різні речі дізнаюся про себе, про оточуючих. Раджу всім дівчатам приходити, тут дуже цікаво, приємна атмосфера, хороші тренери.